Наскільки часто ви звертаєте увагу на пам'ятники, які вам зустрічаються по дорозі? А чи замислювалися ви колись про тих, хто ці пам'ятники створює? Адже це такі ж звичайні городяни, які люблять своє місто. І сьогодні ми вам розкажемо про одну таку людину, видатного скульптора, який створив не один пам'ятник у нашому місті. Про Олега Опанасовича Здиховського. Мабуть, так і має бути, що головна праця скульптора – це пам'ятники, це скульптурні композиції, портрети, це не, звичайно, не тексти. І тому цей фонд дуже маленький за своїм обсягом тих документів, які є. І в основному більша частина фонду складається із фотографій, скульптурних композицій, різних пам'ятників, бюстів і так далі. Олег Опанасович народився в 1914 році у Москві. За своє життя змінив багато міст. Жив у Вінниці, працював в Луганську, Донецьку, Станіславі, нині Івано-Франківськ. Під час війни евакуйований до Киргизької республіки. І лише в 1952 році він переїжджає на постійне проживання до Миколаєва. Скульптури Олега Здиховського стоять в багатьох містах України, а також за її межами. Мене в ньому вражає власне те, що в 52-му році він зробив бюст Миколи Аркаса. І позначка на цій фотографія 52-го року, коли про Аркаса ще ніхто не говорив, не було так, щоб було широко відомо це ім'я, але такий бюст мав місце Миколи Аркаса. Микола Аркас – це такий період уже 90-х років, коли фонд у нас, зокрема, був Миколи Аркаса розсекречений і став доступний дослідникам, адже ця людина, Олег Опанасович, знав про Аркаса і ще тоді присвятив йому свою роботу. Така цікава людина і пам'ять про нього жива, хоча фонд його дуже маленький, але, думаю, не цей фонд є йому пам'ятником його творчості і його внеску у розвиток української культури, а саме ті його скульптури, ті пам'ятники, якими він уславлював інших видатних діячів українських, і ці пам'ятники стоять на усіх теренах України. Переїхавши до Миколаєва, Олег Опанасович створює чудові пам'ятники видатним діячам культури, зокрема Римському Корсакову, який і сьогодні стоїть біля першої гімназії. Але крім цього, він ще й займається громадською діяльністю. Стає одним з засновників Миколаївського товариства художників, пізніше обирається депутатом Миколаївської міської ради. Ми детально вивчили особистий фонд, який зберігається в Державному архіві Миколаївської області. Але завжди більш важливі не сухі факти, а живі спогади. Такими погодився з нами поділитися народний художник України Юрій Андрійович Макушин. Він був заботливий і як товариш, сочувствовал молодым, знаете, вот спрашивал, как, какие проблемы и прочее. Я как раз строил мастерскую, вот где вот сейчас мы ведем передачу. Он приходил, мерил шагами, насколько это для скульптора удобно это будет, мастерская. Був серед спогадів і кумедний випадок життя Олега Опанасовича. Воспоминания уже много времени прошло. Они тускнеют. Помню, я ходил с огромным портфелем. Там масса каких-то книг, каких-то протоколов, заседаний. Над ним подшучивали форматоры, подкладывали кирпичи. И он с этими кирпичами ходил целые сутки. Потом приходил и ругался, що так підшучували. Юрій Андрійович Макушин починав свою творчу діяльність, коли Олег Опанасович вже був досвідченим скульптором. Ні, він не повлияв. Ну, рядом він працював, як товариш, старший. Вот. І він не мішав молодим, не завидував. Так що був настоящий такий чоловік.
Олег Опанасович помер в 1979 році після хвороби, але його ім'я ще довго буде жити в скульптурах і пам'ятниках, які він створив впродовж свого життя. До речі, біля будинку, де колись проживав Олег Опанасович Здиховський, планувалось створити меморіальну стелу. Автором мав виступити син Юрія Макушина Віктор. Але, на жаль, місцева влада цей проект заморозила. Та, можливо, колись він зрушиться з місця.